дивитеся новини на телеканалі ЮА Закарпаття. В студії працює Марія Лукей. Вітаю! У цьому випуску ми розкажемо про таке. Лист до суду правоохоронців та кваліфікаційної комісії юстиції направить Закарпатська облрада щодо розгляду справи про ремонт траси Мукачево-Рогатин. У селі Ділове на Рахівщині обговорять облаштування місць пропуску громадян до річки Тиса. Відкритий лист до судових правоохоронних органів, а також до кваліфікаційної комісії юстиції направить Закарпатська облрада з вимогою пришвидшити розгляд справи щодо ремонту автошляху Мукачево-Рогатин. Про це сьогодні на сесії розповів голова облради Михайло Рівіс. Рішення підтримали більшість депутатів. За словами Михайла Рівіса, на цій ділянці проживають понад 700 тисяч закарпатців. За словами Рівіса, наразі відкритий лист мають опрацювати юристи Закарпатської облради. Депутатський корпус хоче прискорити і забезпечити її ремонт доріг. Ми не хочемо ні в якому разі визначати, хто буде переможцем тендеру. Ми хочемо, щоб в Закарпатті ця дорога многостраждальна була відбудована якнайшвидше. Тому у зверненні буде як до судової гілки влади максимально прискорити розгляд справи, тому щоб було максимально забезпечено прозорість і законність цього питання. Фірма ПБС, яка брала участь у тендері на виконання робіт в системі закупівель «Прозоро», подала позов до Івано-Франківського суду на службу автомобільних доріг Закарпаття, щоб та не підписувала договір із переможцем на ремонт дороги державного значення Мукачево-Рогатин у межах нашої області, розповів суддя-спікер Івано-Франківського адмінсуду Сергій Остап'юк. 29 березня суд задовольнив цей позов. Застосував цю заборону на час розгляду справи для того, щоб не спричинили ті наслідки оскаржуваних рішень або проведених дій до невідворотних результатів. Це такий захід, тимчасовий захід захисту прав. І він не є абсолютним в тому розумінні, що кожна із сторін може просити його змінити, скасувати, застосувати інший захід замість вже того, якщо він перешкоджає, наприклад, відповідачу здійснювати ще якісь свої функції або неадекватний до неспівмірний з заявленими позовними вимогами. Ми поспілкувалися із начальником служби автомобільних доріг у Закарпатській області Михайлом Поповичем. Позицію служби щодо цієї ситуації він висловить у понеділок, 8 квітня. Нагадаю, дорогу державного значення Мукачево-Рогатин перекривали сьогодні жителі Іршавського району в селі Дуньковиця близько 9 години ранку. Про це повідомила речниця патрульної поліції Закарпаття Марія Туряниця. Учасники безперервно ходили пішохідним переходом. Вони вимагали розпочати ремонт ділянки дороги Мукачево-Рогатин у їхньому селі. Зараз рух там відновили. Патрульні забезпечили безпеку дорожнього руху, також з'ясували причину, власне, чому відбувається ця акція. Але вже о 9:20 рух було відновлено і забезпечено безперешкодний проїзд на даній ділянці дороги. За підрахунками, приблизно на місці події було близько 150 учасників. Збори громади села Ділове з приводу встановлення загороджувального паркану на кордоні між Україною та Румунією відбудеться 5 квітня. Про це повідомив голова Рахівської районної ради Василь Дан. На зустрічі мають обговорити комунікацію із прикордонниками щодо організації окремих місць пропуску до річки. Нагадаю, 2 квітня близько 30 місцевих мешканців частково перекривали дорогу в селі Ділове через те, що на кордоні зводять огороджувальний паркан через річку Тис. Більше в сюжеті. Прикордонне з Румунією село Ділове. На замовлення Держприкордонслужби тут зводять новий комплексний огороджувальний паркан. Тут і був загороджувальний паркан, але він був старого зразка, типу колючий дріт. Почалась заміна цього паркану старого на новий, більш сучасний, який є більш надійним. От, і зараз буде встановлено як дублюючий ось цей паркан, саме сітка. Встановлювати новий огороджувальний паркан тут розпочали восени минулого року. Через 2 тижні мають завершити роботи. Загальна його відстань – 600 метрів. Ситуацію із встановленням огороджувального паркану у середу у кабінеті голови Рахівської райради обговорили прикордонники та місцеві жителі разом з головою села. У нас обгородили, ви бачили, обгородили ціле село.
ми таке, як на зоні тепер живемо. Ну, це викликає дискомфорт тим, що люди там в нас води повністю немає. Люди там, в людей є худоба, люди поять худобу із річки, воду набирають, не мають доступу до річки і тому подібне. За словами місцевої мешканки Ольги Делізотті, їхня вимога – доступ до річки. Ми прийшли сюди по поводу паркану, бо ми не згідні, коли тут двойний паркан, а тут треба, щоб тут зняли, другий поклали. І коло кожного, де нам треба підходить, ново до тиси доступ би був, аби нам поклали калітки. За це ми прийшли. Остання нас усе устраює. Микола Лупшак – один з тих, хто перекривав дорогу у селі 2 квітня. Я думаю, виражу думку всіх жителів села, які живуть конкретно на кордоні, бо село не тільки на самому кордоні, півсела так, нема доступу до річки, тобто купатися, ловити рибу, набирати воду, бо в нас на щодо води теж є проблема. За словами голови районної ради Василя Дана, на зустрічі вирішили пропускати людей до річки за спеціальними документами. Щоб вони могли передвігатися туди і йти за тою водою свободно. Є пропуск, є. Тому прикордонники сказали, що це питання, яке нададуть громада села, де саме мають бути влаштовані ці проходи. Вони готові це виконувати. Спорудження комплексного огороджувального паркану зумовлено збільшенням випадків контрабанди, каже речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. За її словами, з початку року у селі Ділове затримали 20 осіб. Свої невдоволення встановленням і проведенням робіт по встановленню паркану висловили громадяни, особи, які здійснюють протиправну діяльність на кордоні. В плані технічного оснащення можемо говорити про те, що контрабандисти майже йдуть нога в ногу з нами. У них також є і тепловізійні комплекси, і прилади прослуховування прикордонних нарядів. Сільський голова каже, у п'ятницю відбудуться збори громади села, де мають обговорити комунікацію із прикордонниками щодо встановлення окремих місць пропуску до річки. 2 ужгородців та 1 мукачівця затримали в обласному центрі за підозрою у вимаганні 30 тисяч доларів у жінки. Сталося це 3 квітня у Боздоському парку. Сьогодні речниця прокуратури області Марина Безега повідомила, групу людей підозрюють також у змові та в тому, що вони погрожували вбити чи травмувати 34-річну ужгородку, якщо вона не дасть їм ці гроші. У помешканнях та автомобілях затриманих правоохоронці виявили гроші, наркотики та вогнепальну зброю. Затримано в порядку статті 208 КПК України та поміщено до ізолятору тимчасового тримання 3 осіб. Це 2 чоловіків та 1 жінка. Один із затриманих раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічного злочину, тобто вимагання. Зараз йде судовий розгляд даної справи. Вирішується питання про повідомлення затриманим про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання коштів, вчинені за попередньою змовою групою осіб з погрозою застосування насильства або вбивства. Після повідомлення їм про підозру прокуратура буде звертатися до суду про обрання затриманим запобіжного заходу. Працівники відділу з контролю за паркуванням розміщували повідомлення про порушення правил дорожнього руху на лобовому склі неправильно припаркованих автомобілів. Попереджувальний захід провели спільно з патрульними поліцейськими 3 квітня. Про це повідомив начальник відділу контролю з паркування Ужгородської міської ради Володимир Пугачов. За його словами, сьогодні в тестовому режимі має запрацювати сайт відділу. Це кожен зможе зайти туди подивитися нормативну базу, на чого це робиться. Це водій зможе, або водій, або власник, зможе зайти, подивитися своє повідомлення з фотографіями, де він порушив, який знак він порушив. Тобто це в повідомленні буде серія номер, і він забуває, вводить серію номер на сайті і бачить свою машину, що він порушив. Нагадаю, 27 вересня 2018 року набрав чинності закон про зміни у сфері паркування. Документ запроваджує фото- та відеофіксації порушень. Незабаром інспектори з паркування муніципальної варти міської ради почнуть штрафувати водіїв за паркування на тротуарах, пішохідних переходах, газонах та інших заборонених місцях. Виписувати штрафи можуть без присутності водія.
74% українців вважають необхідними дебати кандидатів у президенти. Такі дані загальнонаціонального опитування. Про це під час круглого столу в «Укрінформі» повідомила директорка фонду «Деміініціативи» Ірина Бекешкіна. Де будуть проводити дебати між кандидатами – у студії чи на стадіоні? І що про це написано в законі, розкажуть мої колеги із UA1. У день виборів 31 березня «Суспільне мовлення», до складу якого входить і UA1, запросило на теледебати у студію кандидатів, які проходять у другий тур. Після оголошення екзит-полів Володимир Зеленський та Петро Порошенко сказали – до дебатів готові. За законом про вибори президента, дебати коштом державного бюджету транслюють в ефірі національних, суспільних теле- та радіоканалів. Їх проводять в останню п'ятницю перед другим туром. На цей раз це 19 квітня. Тривалість не менш ніж година. Учора на сторінці «Зе-команди» у Фейсбуку публікували відео, в якому один кандидат у президенти Володимир Зеленський викликав на дебати іншого – Петра Порошенка. Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати нашого. Усі журналісти мають право бути присутніми. Даю вам 24 години. Думайте. За кілька годин Петро Порошенко відповів – готовий провести дебати на стадіоні «Олімпійський». Про це він сказав у відеозверненні до Володимира Зеленського у Твіттері. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович. Суспільна телерадіокомпанія готова провести теледебати на стадіоні. Про це сказав голова правління НСТУ Зураб Аласані. Назвав умови. Ми будемо робити дебати. Дебати будемо робити там, де нам дозволиться робити ЦВК. Бо є закон і проти нього не попреш. Тобто має бути чотири сторони. Порошенко, штаб Зеленського, НСТУ і ЦВК, яке скаже, що так, там можливо, так, такий час можливий, такий день можливий. І основне, можливе державні кошти, на які все буде втрачати на це. Там кошт буде інший, ніж тут. І це буде набагато більше. На запитання, чи можуть проходити дебати між кандидатами в президенти не в студії Суспільного, а на стадіоні, заступник голови ЦВК Євген Радченко відповів так. Наголошую на те, що це як можуть бути дві абсолютно різні форми, так і одна. Хто має надати гроші на проведення дебатів на стадіоні? Відповідь на це запитання в ЦВК пообіцяли оприлюднити згодом. Представники ж штабів і суспільного мовника сказали, зустрінуться окремо для обговорення питань щодо дебатів. Теми, які виборці вважають найбільш важливими для обговорення під час дебатів, після проведення соцопитування назвала директорка фонду «Демократичні ініціативи», який проводив національний екзит-пол. Перше – це як досягти миру на Донбасі, як домогтися звільнення окупованих територій – 42%, як подолати корупцію в Україні – 40%, як домогтися зростання економіки – 40%, програма розвитку України на роки, на всі роки свого президентства – 39%, і ті проблеми, які будуть кандидат-президенти вирішувати в першу чергу – 31%. Другий тур президентських виборів відбудеться 21 квітня. Показ фільму «Коли падають дерева» відбувся сьогодні в обласній бібліотеці імені Федора Потушняка в Ужгороді. Українсько-польсько-македонську стрічку показали у рамках фестивалю «Нове українське кіно», розповіла заступниця директора обласної бібліотеки Мар'яна Грігаш. Це п'ята стрічка в рамках цього кіноклубного фестивалю. Ще залишилися у нас дві стрічки «Іні» і «Стрімголов». О 17 годині «Іній» буде йти 10 квітня, а стрічка «Стрімголов» буде йти 16 квітня, теж о 17 годині. Такими були новини на цей час. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. На все добре!